Добре утречко, полдев'ятого вже утра, я знаходжусь в Айові, Айва, як вони говорять, на розрузці. 5 утречка встав, страхстапа, і поїхав на розрузку, ну тут очередь, ой-ой-ой. Траків як ніколи, я не перший раз тут розгружаюсь. У траків забагато. Та всі спереді мене стоять на розрузку. Ну, вони обично беруть телефон і повинні позвонити мені, бо в мене сьогодні розрузка через 300 майлів ще їхати. Ой. Ну, поки там отмітився. Поки там отмітився, пішов, вони повинні позвонити, як я сказав. І я собі кофійочок зробив. От кофійочок. Це він. Булочка смаком, не так просто. Думаю, поліція не тормозне. Замак мене. Але це офіціальне смазіна. Ой, отак. Добре. Добре. Так, ну. Обично тут довгенько розгружають, що робить. Аж чмакаю. Ладно, вкусно. Раненько встав. То не було коли кофе попити, а тепер десь время попити кофе. Коротше, і потім ще 5 часов їзди до другої вигрузки, там 5 вечора до 5 вечора роботи, якщо до 12 розгрузять, то я успію. Обично 3,5 часа тут стоїш, 2,5 часа. І отак. Время.Ував притик на другу розгрузку. Так, а поки я в своїй хаті. Там у мене до сих пор є, як його, що держить тепло. Гаряча вода вже троє суток, бачите, я чуть-чуть підогрів на мікровеєчки, кофійок все в мене тут є, ось кофе, печеньки тут, печенюшечки, все є, все в запасі. А тут все, кружечки. Так, це закрив. Так, треба зараз добре, бо тут розкривається. І холодильничок. Ніколи не показував. Зараз покажемо. Там все. І сальце, що купив в дорогу. І борщик. Там є, тут і молочко для кофе. Отам. Так. Так що запасик ще є. Так, ну що, мені хорошого завтрачка, хорошого ранку. І вам всім привіт, будьте живі, здорові, не забувайте, от, тоже сьогодні понеділок, погода хороша тут, як я сказав, ночі дождик, так, що тут трак місний переводить, тяга прицепи шумить, там. Так що, отакі діла, так, а ну перейду вперед,
там освободили місце якраз спереді. Все, бувайте здорові, працюємо, працюємо, ребята, все буде окей. Ну, іноді з труднощами, але, слава Богу, погода хороша, все буде добре. І пока-пока.